Доброго дня, любителі саду і винограду. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні таке невеличке незаплановане відео по тому, як в мене вариться полуниця. В прямому значенні цього слова. Можливо, це відео комусь буде, як кажуть, в нагоді, тому що зараз у нас дуже спека, дощів давно нема. І полуниця почала дуже сильно в'янути. Значить, якщо коротко, спочатку я думав, що полуниця в мене в'яне через те, що я перекормив весною її підживними речовинами. Давав багато підживи. Тому я почав думати, із-за чого в мене, от бачите, в'яне полуниця. Тобто курчі весною стартанули все добре. Після того, як було гарне потепління, я підживив, потім почали заморозки. Від заморозків я їх врятував, все з ними було добре. Тобто почали розвиватися вони все дуже і дуже добре. Засвели дуже гарно, і я думав, що буде все. Тобто мега, як кажуть, врожай. Але не тут то було, як кажуть, прикол закрався дуже-дуже хитро. І весь прикол в цьому агроволокні. Значить, якщо хтось вирощує полуницю на агроволокні, і зараз дуже спека, і він дуже переживає за свою полуницю і почав дуже часто поливати, то полуниця замість того, щоб розвиватися, починає варитися під цим агроволокном. У мене були такі здогадки, але ще проконсультувавшись з тими людьми, які багато років вирощують полуницю, сказали, що це, скоріше за все, що одна з основних причин, чому в'яне в мене полуниця. З плодами вже, з зеленими і з червоними врожаєм, як кажуть, вона в мене в'яне. Я почав ще частіше поливати, бо думав, що посуха. Але, як кажуть, того оленя, він чим більше пив води, тим йому все гірше ставало, він не розумів чому. Так само і в моєму випадку. Я чим більше почав поливати полуницю, вона тим більше почала в мене в'янути і всихати. І я також не міг зрозуміти, що ж прикол. А от виявляється в тому, що піднялася сильно температура, чорне волокно дуже сильно нагрівається, і коріння, от у цій полуниці, наприклад, коріння ніяк нічим не захищене, листової маси дуже-дуже мало, і виходить, коріння перегрівається і просто-напросто, так як я вечором дуже добре вливаю, а на другий день дуже тепло, то вся волога всередині не так швидко випаровується, і коріння від високої температури париться, просто-напросто вариться ця полуниця. І з-за цього от така ситуація. Да, є деякі кущі гарні, але це, думаю, через тому, що вони встигли набрати листову масу, і листова маса на коріння, от як ви бачите, у цьому випадку робить холодок, і з нею все добре. А от у цьому випадку, бачите, листова маса її дуже мало, і все, і воно вже не має сили розвиватися, і сонце припікає, і от вона в'яне. Тому, якщо у когось є така схожа проблема, то, щоб ви знали, що це одна з проблем, те, що полуниця просто-напросто вариться. Також в мене є полуниця на іншій ділянці, де я, от, наприклад, зовсім не поливаю, і навіть взагалі нічого руки до неї не прикладав, навіть не підживлював. І вона так само все дуже гарно розвивається. Да, плоди менші, але все одно вона не в'яне. Вона у мене, як кажуть, листочки зелені, і всі вони бордячком. От невеличка ділянка, тут так само. Я так само підживлював, навіть вніс більше підживи, чим потрібно. Я думав, що я її спалив, але не тут то було. Вона чомусь з цих всіх корчиків зовсім не, ні один не пропав, не зів'яв. А ті, що от випади, ви бачите, це ще з весни ці випади були. Тобто, і так само я підживлю. І так само я поливаю так само дуже-дуже часто, разом, одинаково. Але весь прикол в тому, що зараз ще трішки, по-перше, зранку тут ще холод, тому що виноград робить тут холод. От ви бачите, виноград тут робить тінь. І вона не встає нагріватися. А через деякий час трошки сонечка, і знову ці дерева починають робити тінь. Тобто вона практично під сонцем тільки в обід, а вечором і зранку вона в тіні. А ця полуниця, із-за того, що виноград тут ще дуже маленький, вона зразу зранку
на сонці, нагрівається і до пізнього вечора тут нічого її не захищає, і до пізнього вечора вона на сонці. Тому прийняв рішення я, от і ви бачите, вже почав і подумав, що краще я вам покажу, можливо, ще комусь це відео буде корисне. Я почав трошки її спасати, не знаю, чи це допоможе. Накруг неї обкладаю газонну траву, для того, щоб зменшити температуру в районі коріння. Можливо, таким способом я її спасу, якщо ні, так і буде, а хоч, можливо, не пропаде та, яка ще нормальна. Якщо буде дуже гарний, кажу, от, якщо я її спасу, ті кущі, які от бачите, все, я вже, вона вже все, тут навіть, бачите, от плоди зів'яли, от листя вже жовте, не знаю, чи з цього ще щось буде. От таким способом я її обгортаю, роблю її холод, можливо, спасу, а можливо ні. Якщо ті курчі, які я, наприклад, не спасу, я вам скажу, що вже в такому випадку можна кущ не рятувати, потрібно буде під заміну. А ті, які, наприклад, я ще встигну, ще їм поможе ця моя процедура, то я обов'язково вам розкажу далі історію з цією полуницею. От як бачите, може зіграти таку не дуже позитивну роль це агроволокно. Да, дуже зручно, дуже кльово, менше бурянів, зручно збирати полуницю, але в спеку, коли немає дощів, тим більше зараз роки змістилися, в травні вже така спека, і замість того, щоб вона не встигла набрати листової маси у мене, і от вона виходить, що в'яне. Це взагалі однорічні, минулому році я їх посадив, і все дуже кльово було, і розвивалося, от бачите, от що є. І все було кльово. От вона в'яне. А я 2 дні тому не просто їх поливав, я їх залив водою. Тобто вогкість вона мала. Ну, от така ситуація. Можливо, хтось ще з таким стикався, прокоментуйте, підтвердіть мою думку, або можете написати, що щось дійсно є інший прикол. Але поки що ситуація така. Чим частіше я почав її поливати, тим вона частіше почала в мене сохнути. І після поливу я замітив, що той кущ, який почав, як кажуть, в'явати, не ставав бадьорішим. Я спочатку думав, що це шкідники. Почав ті курчі викапувати, але під коріння ціле, і під корінням шкідників не було. Тобто шкідники я зразу виключив, бо тому що викопав 3 корча, які всохли, під корчами шкідників я не знайшов. Значить, висновок такий я зробив. Шкідників під корінням не було, не виявив я. Одна дротянка, але вона би погоди не зробила на стількох кущах. Тому, скоріше за все ж таки це перегрів коріння, перегрів полуниці, тому вона в'яне. Якщо в когось ще є інші варіанти, можливо, підкажете, але я більше не можу зрозуміти, із-за чого полуниця в'яне. Чому полуниця не в'яне там, де я взагалі не застелене агроволокно? Да, врожай там дрібний. Є така ділянка, що я там навіть не поливаю, не обробляю, взагалі нічого не роблю. Да, полуниця є, дрібна, але вона є, але кущі не в'януть. А іменно на цьому участку, на агроволокні, кущі в'януть. Тому я думаю, що варіант один. Перегрів. Тому, хто починає, хто з таким стикався, дивіться, скоріше за все, що можливо так само перегрівається полуниця. Якщо ви викопали 1-2 корчика і під ним нема шкідника, значить перегрівається полуниця. Тому якось так. Таке коротеньке. А ось що вийшло в кінці, після того, як я все, можна сказати, замульчував. Кожен кущик замульчував. Так я понизив температуру біля коріння. Ну і загальний фон на ділянці теж, я думаю, що трішки температурний зменшився. Кажуть, підійшов до кожного кущика, побачив, що десь приблизно 50% цієї полуниці хотіли вже сказати до побачення. Але подивимося, після дощу, чи це щось допомогло, не допомогло. Як кажуть, подивимося, як воно далі буде. Отак я кожен кущик обгортав цією мульчею, цією газонною травою. Тому ось такий вигляд має в загальному. Звісно, це, якби я знав це раніше, я би це ще до цього в'янення зробив, але я цього моменту
не врахував, цього не знав. Це все, як кажуть, приходить з досвідом. Тому ось так. Хто хоче швидко реанімувати свої полуниці, це такий дієвий спосіб. Дешево, сердито і тільки часу займає. Тому будьте здорові. Вибачайте, що вас ще затримав на хвилинку, але хотів, щоб ви побачили в кінці, який результат і що саме, чого я добивався. Щоб навкруг полуниці була мульча і зменшення температури в зоні коріння. Чи це щось допоможе? Думаю, що так. Якщо не допоможе, обов'язково з вами поділюся, розкажу, чи щось з цього вийшло. Все, будьте здорові, тримаймося, бережіть рідних, бережіть себе, все буде добре. Будьте здорові!